Кілька десятків невідомих влаштували стрілянину у Вінницькій області. В селі Матанівка озброєні чоловіки в балаклавах увірвалися на територію зернотоку і відкрили вогонь. Шістьох людей поранено. Постраждалі місцеві мешканці, які охороняли тік. Як повідомив глава Нацполіції Сергій Князєв, нападники мали на меті захопити фермерське господарство. Правоохоронці блокували місце конфлікту, затримали 40 нападників. Після прибуття на місце події поліції і відмови цих громадян скласти зброю, силами спецпризначенців, а також співробітників місцевої поліції, вони були обезброєні і затримані. За попередньою інформацією, у них вилучили 8 помпових рушниць, 5 травматичних пістолетів та 2 карабіни.